Всім привіт! Якось-то на цих днях недавно пішов я в кафе повечеряти там, таке сяке, і випадково почув бесіду. Чоловік дзвонить жінці додому і розказує, що от я вже ветеран труда, я вже відробив 2 тижні за кермом. І в мене вже по прямой чудово виходить. І я себе піймав на мислі, що от людина 2 тижні відробила, і в нього по прямой виходить. А я вже відробив 3 тижні, і в мене щось по прямой не дуже виходить. В мене щось більше по кривой, або дуже кривой якось виходить, або взагалі задом в ширину. А потім, мені вже навіть стидно стало. Я думаю, вже зараз, на даний час, оця струя, хвиля пішла заробітчан. Коротше, за руль сіли сапожники, плотники, столяри, хто хочеш. Повара, в тому числі, в мене є повар, працює, знайомий повар, працює на машині, йому не стидно професію. Числиться поваром, по папірам. І за руль, я ж кажу, зараз сіли такі люди, які от дома не вмів штукатурити, от йому вже діватися нікуди було, він сів за руль. А потім я зрозумів, що це все шоферські байки, що він по прямой вже за 2 тижні їде. Це все в нього жінка наївна, клаповуха, він їй лапшу вішає. Виявляється, ці ж буржуйські машини, не треба нічого вміти, вона сама вміє, все вміє. От дивіться, отут-то, під рулем, погано видно, ну не варно, то не столь важно то бачити. Коротше, тут є така штука, називається круїз-контроль, по-научному, автопілот, по-міждусобойськи, так сказати. Такий речажок, вибираєш швидкість там, любу, яку хочеш, смикаєш, і вона сама собі їде, на якій швидкості ти хочеш. Хоч 20 км, хоч 80, хоч 90. І вона їде, о, нога, о. Я ногами нічого не роблю, вона сама все знає. Моє діло... Коротше, роль шофера зводиться до того, щоб заправляти, папірі тут керувати. Розгрузка, вигрузка. А їхати вже... Вона сама вміє. О. А я думав, що це треба 2 тижні вчитися, а виявляється, вона їде сама. А коли в мене вже ноги свобідні, я вже нічим не зайнятий. Ну що, по прямой вона йде. Ну а що, чимось зайнятись треба? Ну, не будеш же в носі ковирятися. Ну, давай каву зробимо чи що. Так, тільки так, кава далеко, до неї треба лізти. Ми зараз цей шнурок відчепимо, того що... шнурками. Ну, підемо, зробимо каву. Так, тепер по-хистрому це все діло. Шутки шутками. Процес іде. Так, тут такий от столик у мене є. Ось такий. Висовується. Зробиться це зараз швиденько. Так. Швиденько. Кава. Насипали. Насипали. Так, туди все поглядаємо потрошки. Так. Кип'яток. Налили. Так. Цукор. Накидали. Так, от печиво. Печиво. Так. І тепер вже швиденько пересовується сюди. Ну і от тепер собі всілися. Спокійно. О, цей шнурок назад треба повісити, бо якщо там сидиш, то там можна як хочеш сидіти. А за кермом треба шнурок.
гурком сидіти. Ми ж все-таки рухаємося. Я думаю, видно там кущі, як мелькають. О, тепер беремо нашу каву собі. Щорбуємо каву. Спокійно. Ще десь печиво в мене було. О. Там треба дивитися все рівно. Вона сама знає, куди їде. Її треба контролювати, вона ще не настільки. Цю руку собі печиво, цю руку каву. І їде все. Пиймо. Трактор знає, куди їде. Я лише ще боюся там, де три полоси їхати. Ну, ще не натренувався. Не натренувався. Ну, що, ми трошки, не ми, а ця калимага трошки підучиться. І будемо їхати так. Нормально. А, ще забув сказати, що от як ви йдете по тротуару, а по дорозі їде машина, а шофера за рулем нема, то це не обов'язково вона згорбується.